окупанти готуються буквально експропріювати, вилучати квартири, нерухомість, будинки, ті, які їм припали до душі, скажімо так, впали в око, які вони вважають безхозними, що називається, тобто тими, які не мають господаря. І в таку категорію уже у містах України на тимчасово окупованих територіях потрапило понад 13 тисяч квартир і будинків, як пише нова газета «Європа». Їх якраз росіяни збираються експропріювати, ну і далі визначити їм нових власників. Отже, російські окупаційні адміністрації ходять буквально з такими комісіями по українських містах, по вулицях. Причому переважно вибирають більш, скажімо так, центрові райони на околицях, в промзонах, де, скажімо так, дешевше якесь житло, менш таке привабливе. Вони не так активно діють, але от в таких районах, наприклад, центру Маріуполя, Бердянська, інших українських міст, про Крим ми зараз не говоримо, бо Крим давно в окупації, багато років уже, і там, очевидно, вже цей переділ власності злочинний, незаконний відбувся. А от зараз дуже активно вони діють, розуміємо, в яких областях. Це Запорізька область, це південь Донеччини, частина району Луганської області, невелика частина Харківської області, щоправда, там села, тому, очевидно, про Харківщину менше говоримо в цьому контексті. Але от якраз Приазов'я в першу чергу, Запорізька область в першу чергу, також Херсонська область на лівому березі. Отже, в цих містах росіяни визначили вже понад 13 тисяч різних об'єктів нерухомості, помешкань, які підлягають зміні власника, тобто набуттю нового власника. Саме будуть вони відбирати фактично їх у реальних людей, які там жили багато років, які виїхали, рятуючись від російських окупантів, покинули ці території, мешкають або на інших територіях України зараз, або ж у Європі, в інших країнах. Отже, якщо раніше, пише нова газета «Європа», ці чиновники російські знаходили в середньому по 235 покинутих будинків щомісяця, то зараз по 1500. Тобто темпи вони такої своєї роботи значно наростили. Ну і здебільшого якраз дійсно такими без господаря статусу набувають квартири в очах якраз цих адміністрацій, квартири і будинки тих людей, які виїхали від війни далеко, причому навіть ті, які до Росії виїхали, так само їхні квартири забирають, відбирають, тобто в людей, які вирішили поїхати до Росії, перебути війну і там залишилися, вони можуть втратити житло на тимчасово окупованих територіях України, свої власні квартири та будинки. Є навіть курйозні такі ситуації. От журналісти нової газети «Європа» поговорили із мешканцем так званої ДНР, самопроголошеної терористичної, який понад 2 роки воює на боці російських окупантів. І нещодавно цей чоловік дізнався від своїх сусідів, що його квартиру теж визнали безгосподарним майном, безхозною, і можуть націоналізувати. Незважаючи на те, що ця влада репресивна, окупаційна обіцяє вилучати житло лише тих, хто виїхав з 14-го щороку, не збирається повертатися. Це про Донецьк, де мова, і про інші території. Ну і зараз вже такий підхід вони практикують стосовно тих людей, які покинули ці території у 22-му році. Мова йде в першу чергу про Маріуполь, Мелітополь, про Сватове і про інші міста, які згадують от журналісти нової газети «Європа». От такий от підхід, націоналізація нерухомості тих людей, які не забажали жити там із російським паспортом, покинули ці території, але бачимо, що стосується такі злочинні дії також і тих, хто до Росії виїхав і не подумав про те, що їхню квартиру, будинок можуть відібрати.